Політика UA на каналі Рада. Вітаю. Питання міжнародної політики обговорюємо разом з експертом Інституту соціально-економічних досліджень Миколою Капітоненком. Пане Миколо, вітаю вас у нашій студії. Ну і останні, власне, події, що відбуваються у Парі. Там вимагають відставки Аграмунта, президента парламентської асамблеї Ради Європи, через поїздку його із росіянами до Сирії. Ну, це логічний крок, оскільки Сирія стала своєрідним лакмусовим папірцем для багатьох посадовців по всьому світу. І ситуація, яка там є, вона дійсно складна. І, на мій погляд, звичайно, треба бути обережнішим з такими поїздками, з будь-якими заявами. І тому сьогодні От він говорить, власне, про те, що Аграмунт ще до Сирії, він із російськими депутатами їздив, але представляв там не асамблею, лише себе як іспанського депутата. Як приватну особу, звичайно, бо в нього немає іншого виходу, тільки це він може говорити. Але треба розуміти, що, ну, що представляв себе. Тим не менше, він посадова особа. Ситуація в Сирії дуже складна і неоднозначна. Там саме з точки зору пріоритетів парламентської асамблеї Ради Європи, організація, яка має займатися якраз гуманітарними насамперед питаннями, те, що відбулося в Сирії, це звичайно для них буде проблемою. Ця поїздка. І для нас, з нашої точки зору, важливо те, що парламентська асамблея Ради Європи — це одна з небагатьох міжнародних організацій, де Україна нормально, ефективно відстоює свої інтереси. І тому для нас, звичайно, ця ситуація, з якою потрібно буде максимум користі отримати. Дивіться, але на сьогодні процедури імпічменту президента в Парі або його відставки президента не існує. Не так важливо. Для нас не принципово, щоб була відбулася відставка. Тобто для нас не принципово, щоб власне відставка відбулася. Важливо увагу світової спільноти, увагу конкретно розставити пріоритети діяльності цієї міжнародної організації, сформувати свій порядок денний, щоб ця проблема обговорювалася. Бо в нас там вирішені сильні позиції. Але зазвичай, якщо зрештою ще все ж таки відбудеться ця відставка, це буде вважатися перемогою для України? От як будуть розцінені такі події? Я думаю, це буде вважатися поразкою для Росії. Я не думаю, що це буде напряму нашою перемогою. Але оскільки ми активно в цьому беремо участь, то можна буде представити це як нашу перемогу і отримати якісь додаткові можливості в цій організації. Хоча треба пам'ятати, що міжнародні організації, вони працюють як інститути ефективні. Вони не настільки залежать від осіб, які їх очолюють чи виконують якісь певні функції, а їхня діяльність залежить від здатності держав-членів знаходити консенсус широкого кола питань. Ось стосовно міжнародної підтримки, власне, обговорюємо тепер ситуацію, яка пов'язана з ОБСЄ. Було підірвано автомобіль, де загинув член місії. Ну і вже найближчим часом генсек ОБСЄ поїде до Москви, аби обговорити конфлікт у Україні. Да, це сумна новина. Вона для нас сумна тим, що ми, як сторона в конфлікті, яка слабша, зацікавлені в тому, щоб увага міжнародних організацій і участь їхня в конфлікті була якомога більш повною, інтенсивною і максимальною. І якщо ця загибель призведе до того, що діяльність ОБСЄ буде якимось чином обмежена, то це буде не в наших інтересах. І, звичайно, нам треба сприяти всебічному розслідуванню того, що сталося, і мінімізації наслідків саме для з точки зору інтересів України, для динаміки конфлікту. Микола, але пам'ятаєте, до випадки були такі, що ОБСЄ, навіть якщо відбуваються там військові дії на Донбасі, стріляють, ОБСЄ зачасту закриває на це очі і говорить про те, що цього не відбувається. Можливо, тепер риторика зміниться і тактика ОБСЄ по відношенню до того, що вона зміниться, що в Україні все ж таки військовий конфлікт? Я не думаю, що вона зміниться, оскільки тактика ця є результатом, знову ж таки, широкого кола держав-членів, їхніх узгодження, їхніх інтересів. І взагалі всієї тієї невизначеності юридичної, що панує навколо конфлікту на території України. Ми самі не знаємо, чим це вважати. Чи війною, чи антитерористичною операцією. Тобто така гібридна, я не люблю цього слова, але в даному випадку в сенсі того, що вона невизначена позиція провідних держав, які тут беруть участь, вона не сприяє тому, щоб ОБСЄ займала більш чітку позицію. Ну і стосовно ОБСЄ, те, що генсек все ж таки їде до Москви, яким чином, які можливі перспективи цих перемовин, на що можливо розчікувати? Я думаю, мова йтиметься про те, щоб Москва не перешкоджала. Всі розуміють, що вплив Росії на окупованих територіях на сході України визначний, і де-факто вона контролює ситуацію. Тому переговори ці, швидше за все, зведуться до того, щоб Росія не перешкоджала проведенню розслідування і встановлення того, що дійсно сталося. Об'єктивно вдасться провести це розслідування, на вашу думку? Я не думаю, оскільки немає підстав для такого оптимізму в минулому. Все те, що траплялося на території так званих ДНР, ЛНР, воно дуже таке було, мало неоднозначні наслідки юридичні, нічого нормально не розслідувалось. Я не думаю, значить, що і цей випадок буде розслідуваний як слід, але будемо сподіватися. Ну і стосовно українського питання, на порядку денному засідання послів Європейського Союзу знову проект безвізу щодо України. Да, ну ми проходимо фінальні стадії і сподіваюся дуже, що в червні
отримуємо нарешті візову лібералізацію, можливість подорожувати до Європи без короткотермінових віз, але знову ж таки я залишаюсь на своїх попередніх позиціях стосовно того, що це досягнення далося нам достатньо важко, великою ціною, і ми змушені були змістити пріоритети нашого діалогу з європейцями сильно в бік безвізу, в той час, як нам конче потрібна від них інституційна фінансова підтримка для збереження державності. Тобто для нас отримання безвізового режиму не є пріоритетом номер один. А які пріоритети все ж таки залишаються? Головний пріоритет – зберегти власну державність. Тобто для цього у нас основна проблема – це слабкість державних інститутів, яка була і 3 роки тому на порядку денному, і 5 років тому, і сьогодні вона залишається. І тому зміцнення державних інститутів, збільшення фінансування там, де це потрібно для проведення реформ, це основне джерелом чого для нас може виступити Європейський Союз. Тобто збільшення фінансування з приводу все ж таки європейської, з боку європейської сторони? Так, да, збільшення цільового фінансування, не просто надання Україні грошей для там фінансової допомоги, а адресне надання грошей для проведення реформ в конкретних державних інститутах. Як може змінитися підтримка Франції з огляду на те, що відбувся перший тур виборів президентських, ну і лідери на сьогодні Макрон, проєвропейський політик, і до другого туру також вийшла Марі Ле Пен, яка проросійська? Якщо Макрон переможе, що найбільш ймовірний сценарій на сьогодні, то я думаю, в цілому лінія щодо України французька збережеться така, яка була при Оланді. Бо знову ж таки, як у випадку з Трампом, який всі обговорювали, позиція Франції і політика визначається більш широкими абстрактними речами, в даному випадку національними інтересами французькими, а не особистими якимось примхами того чи іншого політичного лідера. Тому змінити, власне, ту лінію, яка сьогодні у Франції є, буде достатньо важко. Навіть Ле Пен теж буде важко вийти за межі цих рамок, які встановлені на сьогоднішній день. Я не можу сказати, що сьогоднішня позиція Франції... Саме ж рамок мається на увазі по відношенню до України, да, що стосовно мінського до української політики. Да, от сьогодні позиція Франції визначається участю у мінському форматі, посередництвом в конфлікті на Сході. В цілому, в принципі, такою більш-менш прихильною позицією щодо Росії, тобто там з розумінням відносяться до російських інтересів. І внаслідок цього таким обережним ставленням до того, що можна в Україні зробити. Я думаю, що ця лінія збережеться, хто б не переміг на президентських виборах у Франції. Незважаючи на те, що Марія Ле Пен наголошувала на тому, вона, що да, Крим все ж таки... Да, незважаючи на це, вона не, навіть якщо вона переможе, вона не буде визнавати Крим російським, звичайно, оскільки це не дає Франції жодних переваг. Тому я думаю, що якраз оця червона лінія, яку ніхто не буде перетинати, визнання Криму російським, ані американці за будь-яких розкладів, ані хтось з європейців. Всім вигідно західним державам, щоб анексію і окупацію Криму не визнавати і отримувати від цього перевагу у відносинах з Росією. Тому я думаю, що якихось суттєвих змін в французькій зовнішній політиці, принаймні по відношенню до України, не відбудеться, і хвилюватися нам немає сенсу. Навіть незважаючи на те, якщо переможе проросійська представниця? Навіть якщо переможе Ле Пен, це, знову ж таки, французька зовнішня політика, так само як американська, вона політика інститутів, вона визначається довгостроковими інтересами. І перемога будь-кого, особи з будь-якою передвиборчою риторикою, не зможе цю зовнішню політику змінити. Згадайте, як Трамп, висловлювання його передвиборчої про НАТО, про взагалі співпрацю з європейцями, про Росію ту саму. Сьогодні, коли Трамп вже при владі, вже там півроку він реалізує свою зовнішню політику майже, ми бачимо, що вона майже така, яка була за Обами, з деякими нюансами, які, до речі, України не стосуються. Угу. Хоча довиборна риторика була зовсім інакша, да, по суті. Дивіться, але от після того, як відбувся перший тур президентських виборів у Франції, український президент Порошенко просто підтримав, скажімо так, вибір французів, не називаючи, за кого конкретно він підтримав у даному випадку, а от більшість європейських країн конкретно казали, що вони підтримують Макрона. Ну, ми в даному випадку продемонстрували вічливість, дипломатичність, не зовсім коректно нав'язувати. Згадайте, коли ми підтримували... Да, це всі пам'ятають, як ми підтримували Хіларі Клінтон і чим все це для нас обернулось. В даному випадку коректніше все ж таки не нав'язувати своїх якихось оцінок. Це справа французького народу – обрати собі президента. Тому, я думаю, позиція президента тут виправдана. Ну і, власне, йдемо далі і говоримо про Гаагу. Як ви оцінюєте останнє рішення по відношенню до України Гаазького суду ООН? На вашу думку, можна вважати це успіхом по відношенню до України чи все ж таки холодним душем?
Я б обережно оптимістично оцінив це, оскільки, по-перше, важливі будь-які юридичні кроки і результати в нашому випадку, бо юридичний фронт боротьби з Росією в умовах, коли ми не можемо одержати військову перемогу, залишається найбільш важливим, і тому йому треба приділяти максимальну увагу, і будь-які результати тут позитивні. По-друге, визнання ситуації в Криму, надання її юридичної оцінки і висунення певних зобов'язань щодо відношення до Росії, це теж позитивний крок, який можна далі буде використовувати. Те, що в нас була слабка позиція з підтримкою міжнародного тероризму, було зрозуміло давно, доводити це достатньо важко. Але я думаю, що реалістична ціль і не полягала в цьому. Тобто ми, в принципі, досягли максимуму, який можна було досягти на сьогоднішній момент. І тепер питання в тому, щоб перевести ці юридичні результати в політичну площину двосторонніх відносин з Росією. Суд може затягуватися на роки. От, власне, може. Те, що сьогодні слухають таку українську справу, Україні не відмовили, як свого часу Грузії. Що це означає для України? Це означає, знову ж таки, необхідність працювати над юридичними питаннями, розуміти, що на відміну від того, від наших бажань, як нам би хотілося, простих швидких рішень, тут їх не буде, потрібно буде битися буквально роками, місяцями за кожне рішення. І потрібно вчитися до того, що конфлікт, взагалі Росія в зовнішній політиці України, стане таким своєрідним елементом, який визначатиме, навколо якого будуватиметься вся наша зовнішня політика наступними роками, може, десятиліттями. Тобто це відносини з Росією, як її стримувати, що можна конструктивного в складних умовах, які на сьогодні є, досягти, як цього досягати, чим ми можемо поступатися, чим не маємо права. Ось ці питання, я сподіваюся, будуть з'являтися на порядку денному обговорень і суспільних, і політичних, і впливати на формування зовнішньої політики України. Тобто це стосується насамперед України, а власне українського питання на, скажімо так, міжнародній політиці, наскільки довго ми будемо залишатися актуальними і наскільки довго можна розраховувати все ж таки на європейську міжнародну підтримку? Так, звичайно, це пов'язано з тим, як довго нас будуть підтримувати, але нам треба виходити з найгіршого сценарію, щось уявити, що немає в нас підтримки західної, що ми залишилися сам на сам в цих умовах розуміти, що ми будемо робити. Оскільки західні країни, і європейці, і американці, вони переслідують власні інтереси. І вони нас підтримують доти, доки ця підтримка співпадає з їхнім власним баченням відносин із Росією. Нам краще виходити з того, що це явище тимчасове, і що воно не принципово, не визначальне для динаміки конфлікту. Головним буде наша здатність стати сильною, ефективною державою, провести реформи, ну і вибудувати нормальну стратегію перемоги або, принаймні, мінімізації втрат від цього конфлікту з Росією. От, власне, стратегію вибудувати. Якою має бути, на вашу думку, стратегія, хоча б, принаймні, по відношенню до Донбасу, оскільки з Кримом зрозуміло, він українською стороною визнаний окупованою територією? До Донбасу стратегія може бути, є два варіанти. Тобто, теорія, конфліктологія теоретично рекомендує два шляхи. Перший – це спроба реінтегрувати. Це довгий, болісний шлях, шлях поступок, компромісів, переговорів, проведення виборів обов'язково. І це шлях, який на сьогодні закритий позицією Росії щодо питання, що має бути першим, чи проведення виборів, чи встановлення контролю українців над кордоном. Другий шлях – це шлях, який фактично веде до ізоляції, блокади і відрізання цієї частини нашої території. Він легший, технічно його легше зробити, але він складніший за своїми наслідками, оскільки порушення територіальної цілісності держави – це надто серйозний виклик, він в перспективі може принести серйозні негативні наслідки. Тому тут в нас є спокуса обрати цей простіший шлях, але доведеться за нього заплатити пізніше. Я думаю, що треба концентруватися на стратегії повернення Донбасу. Тобто але перший шлях – реінтеграція. Так, да, але як це зробити? Тут широке коло питань. Нам треба думати, оскільки російський вплив там вирішальний на цих територіях, то нам треба думати, що ми готові, що не готові заплатити за цю реінтеграцію, готуватися до різних сценаріїв можливого діалогу з Москвою. І не просто там думати, що зрада, перемога в таких категоріях розмірковувати, а думати, що дійсно є предметом для торгу, а що не є. Спілкуватися з Москвою, можливості передбачити на майбутнє, що чомусь поступитися. От чим би могла б Україна поступитися в цих перемовинах? Нам доведеться чимось поступатися, судячи з усього. І ясна річ, що не можна поступатися суверенітетом, територіальної цілісності,
цілісністю знімати питання Криму з порядку денного не можна. Можна ставити як предмет для обговорювання питання децентралізації, як це конкретно буде виглядати, в якому вигляді, але так, щоб регіони окремі українські не мали вето на проведення зовнішньої політики. Можна ставити на порядок денний питання швидкості зближення з Європейським Союзом. Можна, на мою думку, ставити на порядок денний питання перспективи членства України в НАТО. Але тут дуже все залежатиме від тих гарантій, які Росія зможе надати українській національній безпеці. І проблема полягатиме в тому, що після окупації Криму немає жодного документу, підписаного Росією, якому ми б могли повірити. Тому оця проблема, яка створена Кремлем, вона довго ще буде впливати на двосторонні відносини. Ви кажете, можливе зближення з Європейським Союзом, вступ до НАТО, це ж не тільки все залежить від України, все ж таки від міжнародного представництва. Звичайно, ми нарешті зрозуміли, що наше зближення з НАТО – це не питання волі українського народу чи керівництва. Навіть якщо ми проведемо референдум, і український народ скаже, що ми за. Підпишемо листа, як це було там 10 років тому. Направимо до Брюсселю з тим, що всі українці як один хочуть до НАТО, це нас до НАТО не наблизить, бо оскільки, як і будь-яка коаліція, вона працює з урахуванням інтересів всіх членів, і не розуміючи цих інтересів, нам не варто взагалі туди прагнути. Але ми можемо, знову ж таки, від нас залежить збереження цього питання на порядку денному. Якщо Україна скаже, ми позаблокові, ми не хочемо в НАТО, це питання буде знято, і вони будуть навіть обговорювати. Якщо, як зараз, ми хочемо вступити до НАТО, воно залишається на порядку денному. Бо позиції держав можуть змінюватися із часом. Вчора там Німеччина чи Франція, чи сьогодні виступають проти, ніхто не знає, що буде завтра. І росіяни, звичайно, хотіли б зробити так, щоб додаткові гарантії отримати у вигляді того, що Україна не хоче цього. Це вони робили в 2010 році, коли було прийнято закон про засади внутрішньої і зовнішньої політики. Цього вони хочуть і зараз, але ситуація зараз інша. У червні-липні місяці заплановано черговий саміт України-ЄС, от які питання можливі має запропонувати Україна, щоб все ж таки українське питання звучало на порядку денного? Я б зосередився на місці української влади на можливостях, які надає угода про асоціацію, на тому, щоб ці можливості максимально використовувати. Бо, в принципі, це інструмент, який надає достатньо таких можливостей. З Україною ця угода, вона найбільша за обсягом. І вона, потенціал її величезний. Інша справа в тому, що ми не можемо його використовувати частково завдяки стану власної економіки, частково завдяки тим проблемам, які залишаються там в різних сферах нашої співпраці з ЄС. Тобто питання про те, як максимально отримати користь і європейцям, і українцям від угоди про асоціацію, я б зробив центральним. Не говорити про міфічні речі типу вступу України до ЄС, а сконцентруватися на тому, що вже є і що може приносити практичний результат. Ну і, власне, ще одна тема, яка активно обговорювалася минулого тижня, референдум у Турції. Чи вплине це на стосунки України та Турції? Я думаю, не вплине, оскільки відносини України з Туреччиною достатньо прагматичні. І там вони визначаються питанням регіональної безпеки, регіонального співробітництва. Від того, що в Туреччина перетвориться із, ну так скажемо, слабкої демократичної авторитарну державу, цей порядок денний не зміниться. Він диктується геополітикою, а не внутрішніми процесами в Україні чи в Туреччині. Інша справа, що авторитарні держави з часом демонструють дещо інші форми в зовнішній політиці, інші тенденції. І якщо Туреччина не просто стане більш авторитарною, а перетвориться на більш агресивного гравця в басейні Чорного моря, то це може мати наслідки для регіональної стабільності і зачіпати, звичайно, інтереси України. Хоча, знову ж таки, є червоні лінії, які Туреччина, незалежно від того, як розвиваються всередині політичні процеси, від того, хто є турецьким лідером, вона не буде перетинати. І це стосується Криму насамперед. Тобто, в принципі, розраховувати на зараз якісь там швидкі зміни по відношенню до зовнішньої політики між Україною та Туреччиною не варто? Ні, не варто. Так само варто зосередитися на конкретному наповненні двосторонніх відносин, що ми можемо запропонувати Туреччині, чим ми для неї цікаві після того, як втратили Крим. А в цьому відношенні наша цікавість для Туреччини зменшилася з цим, звичайно. І як ми можемо вбудувати своє бачення того, що відбувається в Чорноморському басейні, в те стратегічне бачення, яке є в Туреччині, де в нас тут співпадають інтереси, а де вони відрізняються. Зрозуміло. Я вам дякую за розмову. Микола Капітоненко, експерт Інституту соціально-економічних досліджень, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. Побачимось.
Дякую.